Я задаю собі запитання, я думаю, що вся країна задає запитання. А що таке повинно трапитися в країні, щоб нарешті всі зрозуміли, що, напевне, реформа не туди кудись йде, реформа цієї поліції. І, напевне, не ті люди її виконують, цю реформу. І в цій студії ми, напевне, вже рік то про Врадівку, то про Криве озеро, то про підпал Інтера, то про вбивство в Дніпрі, то про побиття людей поліцейських. Зараз у нас вбивство 5 правоохоронців, які вбили один одного. І мене запитання знову, що таке повинно трапитися в країні, не дай Бог, скільки людей цивільних повинні загинути, не дай Бог дітей, щоб ми зрозуміли, що, напевно, треба зараз подивитися владі про те, що треба зупинити це. У мене є документ дуже цікавий. Це рішення Комітету Верховної Ради України від 21 вересня 2016 року, за декілька місяців до цієї трагедії, з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який очолює дуже поважний генерал Служби безпеки, який оперативну роботу знає зсередини, це Кожем'якіна, який комітет дає рекомендацію Національній поліції України здійснити невідкладні заходи щодо подолання дезорганізації в роботі поліції, переглянути систему управління, взаємодії та координації меж підрозділами Національної поліції. То, що зараз ми говоримо, що немає нічого, цього не відбулося, тому що неможливо прибрати професіоналів, які працювали, набрати інших, які 3 місяці працюють, і комітет каже, якщо ви цього швидко не зробите, то у вас буде трагедія. Ну, Сергій, і трагедія ця відбулася.